Вітаю! В ефірі проект «Суспільного мовлення. Звіти наживо». Мене звати Михайло Кушнір. Сьогодні будемо говорити про реформу освіти в Одеській області. Цього року з 1 вересня всі першокласники підуть до нової української школи. Вони стануть першими, хто отримає повну загальну середню освіту за новою 12-річною програмою. Що ж означає нова українська школа? Чи стане вона дійсно новою? Які проблеми виникають з реалізацією реформ? Про це і не тільки будемо говорити протягом наступних 52 хвилин. Нагадаю глядачам, що трансляцію нашої розмови можна послухати на українському радіо «Говорить Одеса», а також ви можете зателефонувати в студію або залишити свої питання на нашій сторінці в соціальній мережі. Зараз цю інформацію ви бачите внизу на екрані. Ми запрошували керівників освітніх департаментів Одеської міської ради та Одеської обласної державної адміністрації Олену Буйневич та Олександра Лончака, але вони не змогли прийти до нас. Натомість в нашій студії сьогодні виконуюча обов'язків ректора комунального закладу вищої освіти Одеська академія неперервної освіти Одеської обласної ради Любов Задорожна. Також до нас завітав керівник тренінгового центру лабораторії освітніх змін Станіслав Дергає. Вітаю вас. Доброго дня. І давайте на початку я прошу, так як пані Любов, ви являєтесь у нас представником, людиною відповідальною за реформу, за нову українську школу, реалізацію в Одеській області, я пропоную послухати про вас коротку інформацію, візитівку, так би мовити. Прошу. Любов Задорожна. Народилася 23 березня 1957 року у селі Велика Киріївка Бершацького району Вінницької області. У 1982 році закінчила Одеський державний педагогічний інститут за спеціальністю вчитель початкових класів. На старті кар'єри працювала вчителем початкових класів. Також була інспектором шкіл Одеського управління освіти, завідуючою Центром науково-методичного забезпечення Одеського обласного інституту удосконалення вчителів. З 2002 року працювала заступником директора з науково-методичної та навчальної роботи того ж інституту удосконалення вчителів. З серпня 2018 року виконує обов'язки ректора комунального закладу вищої освіти Одеська академія неперервної освіти Одеської обласної ради. Загальний стаж роботи – 42 роки. Студії «Звіти наживо». Отже, пані Любов, я на початку хочу ще вам дати 5 хвилин, щоб ви розповіли про діяльність закладу, який ви очолюєте, і які є плани на майбутнє. Я вітаю всіх телеглядачів, які є за екраном. І, звичайно, думаю, що тема сьогоднішнього дня буде дуже цікавою. Не дивлячись на те, що я подолянка, все своє життя професійне, студентське, я була в Одеській області і, власне, дуже добре знаю систему освіти нашої області. Академія неперервної освіти – це новий тип закладу освіти, який був організований в цьому році сесією Одеської обласної ради. Власне, це була ініціатива Одеської обласної державної адміністрації для того, щоб вчительство Одеської області сьогодні мало хороший центр для підвищення їх фахового рівня. Академія, не можна сказати, що це абсолютно нова структура, але ми пишаємося тим, що ми маємо дуже амбітні цілі на найближчий період для того, аби показати те, що в Одеській області є сили наукові, методичні, педагогічні, практичні для того, щоб втілити реформу нової української школи. Ми, правда, опікувалися початком реформи, який стартує 1 вересня, ще з минулого року. А, власне, така підготовча робота, як умовно компетентність і підхід до навчання дітей, це були вивчення європейського досвіду. І ми до початку реформ, до початку взагалі старту нової української школи прийшли з хорошими надбаннями. Ми тісно співпрацюємо із партнерами в Україні, за межами. Ми маємо дуже багато європейських проєктів. Ми відкриті до громадських організацій, до батьківських громад. В наших сфер впливу попадають лідери учнівського самоврядування, талановиті діти,
Таким чином, ми можемо говорити про те, що новий заклад освіти буде реалізовувати ті завдання, які є в концепції нової української школи. Це перше. І друге, ми маємо власну регіональну концепцію «12 кроків на зустріч сучасній освіті», де були чітко прописані ті кроки, які ми маємо прийти до 1 вересня 2018 року. Сьогодні ми говоримо про не лише про вчителів, які працюють в закладах освіти нашої області і мають певний педагогічний стаж. Ми ще говоримо і про молоде, нове покоління вчителів для української школи. Це студенти педагогічних училищ. Якраз вони протягом цього року працювали також з нашим інститутом, а нині академією, і готувалися до 1 вересня. Я думаю, що ми можемо абсолютно спокійно говорити про те, що вчитель має змогу знайти для себе підтримку, вчительську підтримку, наукову підтримку, бо значна кількість наших працівників – це і практики, це сьогодні сучасні європейські тренери. Тому хочемо сподіватися про те, що ми будемо в нагоді. Ну, переходячи тоді до теми нової української школи, ми поспілкувалися з вчителями 26-ї загальноосвітньої школи в Одесі, тобто це школа, яка однією з перших стартувала. Там уже є нова українська школа, це експеримент, вони вже рік як навчали дітей. Прошу послухати, які їхні враження від цього експерименту. Нова українська школа – це школа, де у центрі уваги є учень. Нова українська школа – це школа з інтегрованим навчанням. Нова українська школа – це школа, коли об'єднуються батьки, вчителі, адміністрація. І все ми робимо для дитини. У нас починаються уроки з ранкової зустрічі. Це за цей рік показала, наскільки це класно. На початку ми збираємо дітей, обговорюємо їх настрій, тему уроку, тему тижня. Далі йде у нас інтегроване навчання. Дитина сприймає цілісно світ. Да? У нас об'єднується і математика, і українська мова, і основи здоров'я. І ми навколо якоїсь теми сприймаємо цей матеріал. Кожен день діти виконують якісь завдання, і ми, вчителі і батьки, бачимо, наскільки з кожним днем він працює гарніше, сміло виконує якісь завдання. Нова українська школа – це школа, де учень має право на помилку. Це школа, де дітки працюють у групах. Це дуже важливо, чим відрізняється від стандартної школи. Ми зустрічаємося в класі, привітаємося. І у нас є крісло автора. За це крісло автора запрошуються діточки, які щось цікаве побачили по дорозі, щось почули дуже цікаве і хочуть поділитися з цим своїми друзями. Вони сідають, беруть мікрофон, сідають в це крісло і розповідають. І так поступово втягуються інші діти і теж хочуть висловити якісь свої враження від того, що вони бачили. Якщо вчитель бачить, що діти стомилися, вони хочуть відпочити, більшість з них, от 5-6 учнів, вчитель бачить, що вони ніяк не сприймають те, що їм розповідають, вчитель може прервати цей урок, перервати, вийти з ними, відпочити, погратися в якусь гру і тоді займатися далі процесом. Ця підготовка, яка була з нами, і психологічна, і така практична робота, вона, от, наприклад, мені дуже багато дала, тому що в мене деякі такі згадування про іншу школу трошки. А от сьогоднішній день він надихає на таку працю творчу. Ми привикли до такої конкретики, до тих підручників, які чітко і ясно пояснюють, що звідки. А тут треба брати в руки. І дуже багато такої літератури, яка допоможе розібратися і в тій же темі космосу, і в тій же хімії, от все, що нас навколо нас відбувається, все, що навколо нас ми бачимо.
Отже, окрім 26-ї школи, оцей експеримент, він стартував минулого року ще в трьох школах в Одеській області. Скажіть, які результати? Ми можемо вже говорити про власне, це не в трьох школах. Саме в Одеській області, в чотирьох школах. В Одеській області ми мали 7 пілотних закладів освіти, 14 класів, 14 вчителів. Чотири заклади освіти брали участь в всеукраїнському експерименті, пройшли дуже жорсткий відбір. Надалі, оскільки було дуже багато закладів освіти, які хотіли, а це було пілотування нового державного стандарту початкової школи, було прийнято рішення обласної державної адміністрації про те, аби можна було започаткувати ще регіональний експеримент. Таким чином, до всеукраїнського експерименту долучилися ще три заклади освіти. І пані Світлана, і пані Валентина, які щойно говорили, вони пройшли спеціальне навчання. Але було дуже цікаво. Зараз якраз йде підготовка нових вчителів. До того часу були підготовлені тренери для вчителів. І це була дуже серйозна підготовка, перш ніж вони війшли в початкову школу. Вони володіли новими технологіями, які раніше не започатковувалися в школі. Який результат, ви хочете сказати? Ну, по-перше за все, ці вчителі не мали жодних підручників спочатку, все йшло з коліс, вони самостійно розробляли різноманітні. Хіба вони не були з самого початку забезпечені всім необхідним? Ні, вони не були, в них була програма, модельна програма, яку вони могли і мали право моделювати самостійно. Те, чого сьогодні є, скажімо так, академічна свобода вчителя. І він може взяти звичайну типову програму і з цією програмою працювати. Таким чином, успіхи, скажімо, були дуже хороші. Наші вчителі області розробляли на всю Україну декілька тем, які презентували. І сьогодні із тих матеріалів, які 100 шкіл України апробували, якраз і готуються підручники, які мають надійти до 1 вересня цього року. Окрім того, заклади освіти міста Одеси, перш за все, 26-та школа, надалі Балтська загальноосвітня школа номер 2, Жабська школа НВК, школа-гімназія стали базовими для педагогічних училищ. І там студенти 4-го курсу за проєктом «Нове покоління вчителів для української школи» якраз і проходили свої перші кроки практики в новій українській школі. Їх було 250 в трьох педагогічних училищах. Вони дуже успішно завершили навчання за спеціальними курсами факультативами, навчались на дистанційному курсі ЕТЕРА, обов'язковому курсі, розробленому для вчителів. Це теж випробування, вміння їх використовувати інформаційно-комунікаційні технології. Таким чином, вони сьогодні є дружньою командою, вони вступають в другий етап, вони будуть пілотувати державний стандарт надалі вже в другому класі. Тобто вони першопрохідці. Їх роботу дуже високо оцінила міністр освіти і науки України. Якраз у нас був арсенал педагогічних ідей. Зокрема, ми хотіли продемонструвати от те забезпечення, яке буде в майбутніх перших класах. Вона зустрічалася як з випускниками педагогічних училищ, так і з тими, хто експериментував державний стандарт. І це була висока дуже оцінка. Цікавий є момент. Якраз пані Валентина увійшла в перший клас, фактично, як би сказати, з другої чверті. Чи готовий сьогодні вчитель, кожний вчитель до роботи в новій українській школі? Скажемо відверто, ні. Ми маємо як прихильників, так і маємо і тих, хто поки що дуже критично на це дивиться. Кого більше? Більше прихильників, звичайно. Статистика досліджень Інституту педагогіки показала, що 86% вчителів за нову українську школу, порядка, ну, в такій же кількості, мабуть, і батьківська громада. Тому мала бути дуже активна інформаційно-роз'яснювальна робота. Ми пробували. Пане Станіславе, якщо не помиляюсь, ваш центр теж приймав участь у підготовці вчителів? Ну, ми не є офіційними партнерами, але ми неодноразово і привозили розробників. От ваше враження від навчання, тобто коштує таки більше прихильників чи противників вчителів? Тобто вони приймають цю ідею чи ні? На мій погляд, ну, я не проводив статистику. На мій погляд особисто, звісно, що прихильників більше. Є, окрім ставлення до самої
самої реформи, є ще ставлення до того, як на місцях деякі директори шкіл чи керівники районних відділів освіти, як вони просувають цю реформу. Коли в нас була зустріч з розробниками курсу онлайн по підготовці вчителів початкової школи до нової, до стандартів нової української школи ЕДЕРА, про який, власне, вже казала Любов Кирилівна, то в нас були такі дуже гарячі суперечки, бо багато вчителів скаржилися саме на те, що їх лякають, що якщо ви не будете навчатися, якщо ви в перший же день не зареєструєтесь, то вас звільнять, чи вам не дадуть дітей. Тобто ось такий тиск не завжди демократичний. Маєте на увазі підхід не завжди? Підхід до вчителів, те, як їх мотивують. Адже якщо легше чи більш детальніше роз'яснити їм самосутність реформи, того, що виграє саме вчитель чи вчителька від того, що стає, ну, починається викладання у такий спосіб, не зовсім директивний, про те, які вони отримують результати на виході, то, мабуть, як на мене, то це краща мотивація, аніж застосування такого грубої сили, назвемо це так. Але мені здається, що це не масштабна практика, це поодинокі такі випадки, але вони дуже вголос озвучуються на зустрічах. Але я згоден, що десь 80% вчителів та вчительок підтримують реформу, бо вони розуміють, що далі продовжувати навчати так, як нас навчали в минулому столітті, воно не працює. А скажіть, а скільки ж, яке саме навчання проходять вчителі, тобто скільки воно триває і скільки на сьогодні вчителів будуть іти до перших класів, тобто в Одеській області? Навчання тривало якби дві складові. Це перший обов'язковий курс, яким Міністерство освіти і науки своїм наказом, скажімо так, затвердило його. Це навчання спочатку на дистанційному курсі ЕДЕРА. Його розробили дуже талановиті і молоді люди. Це ті, хто хотів би бачити школу абсолютно іншою. І вони її будували, цей курс, таким чином, разом з тренерами, розробниками програм, авторами майбутніх підручників, щоб воно було цікаво. І всі вчителі, їх до сьогоднішнього дня ми перепідготовили 1478. Це в Одеській області? В Одеській області. Всі вони до єдиного навчилися і мають сертифікат курсу ЕДЕРА, що вони пройшли 60 годин навчання за дистанційним. Я, до речі, сама проходила цей курс, я маю сертифікат, для того, щоб побачити, а як вчителі, власне, як вони дивляться, як вони можуть реагувати, і, власне, що пропонують молоді, креативні вчителі і розробники. Надалі в них було обов'язково 60 годин очного навчання. Воно йшло в декілька етапів. Ми розпочали це навчання з першими групами ще у лютому, але до цього було підготовлено 110 тренерів, спеціальних тренерів, і тільки з сертифікатами, затвердженими наказом Міністерства освіти і науки України, вони мали право навчати вчителів, майбутніх вчителів. Скажімо, перша сесія, вона тривала 2 дні на становча, була, дуже тяжко йшла, не сприймалося нове. Потім вони навчалися 3 дні, слідуючі години, ми додатково їм розробляли. Отут вони стали веселішими. І третій був в червні, останній етап навчання, вони навчалися ще 5 днів. Дякую всім органам управління освіти області, бо більшість це були локації в області, але туди приїжджали тренери, вони і були підготовлені із тих вчителів, заступники директорів методистів, які працюють в районі. Дякую керівництву педагогічного училища, бо там працювало весь північний регіон, бо там був уже тренінговий клас, спеціально такий, який має бути майбутньою першої нової української школи. Ми передбачали, що можуть бути до 1 вересня певні зміни у колективах. Ну, скажімо так, життя йде. Хтось пішов в декретну відпустку, хтось переїхав із місця свого проживання. В зв'язку з законом України про освіту, де не має бути в класі більше 30 учнів в перших класах, пройшов досить такий масштабний поділ класів і з'явилося більше перших класів, ніж вони були в минулому році. За додатковими замовленнями зараз, завтра, завершать навчання 4 групи вчителів майбутніх перших класів. Отже, 1 вересня всі перші класи отримують вчителів, які мають сертифікат, да, відповідно? Так, обов'язково. І скажіть, будь ласка, ще тоді, отже... І 250 вчителів нової української школи – це випускники педагогічних училищ. Також вони навчалися на ЕДЕРі і проходили протягом року
точно такі ж навчання, спецкурси, яким вчили вчителів наші тренери. Для цього ми для 3 педагогічних училищ підготували по 5 тренерів, і вони з ними працювали там. Ми, скажемо, з повною відповідальністю і, до речі, з гордістю про те, що ми зробили свою справу, і вчителі сьогодні готові до роботи, всі вчителі перших класів. Отже, на вашу думку, це 120 годин навчання плюс ще 5 днів, тобто цього достатньо, щоб вчитель зміг працювати, знаєте, в новій школі за новою системою? Питання до обох, напевно. Я, як критик або опонент, ані, мабуть, візаві, пан Станіслав може сказати, він багатьма також спілкується вчителями, я думаю, що їх думку він також знає. Насправді, багато хто з вчительства, хто зараз вже багато років працює в школах, вони експериментували і шукали, і читали літературу з того, як навчають дітей в інших країнах, в Європі. Дехто навіть вже за програмами відвідував школи Польщі, чи навіть побував у Фінляндії феноменальній. Я так був з групою вчительок, і я бачив їхні очі. Я можу сказати, що багато вчителів, які свідомо працюють в школі, для яких це не якийсь такий безвихідна ситуація, і тільки тут я можу працювати, ті, хто обирають навчати дітей, вони ще до цього навчання вже багато чого знали про те, як ще можна навчати дітей. І не можна казати, що 120 годин – це все. От я вислухав 120 годин, і все, я вже все знаю, я вже все можу. Насправді, найцікавіше буде попереду, коли вони почнуть працювати, коли вони побачать дійсно групову динаміку, що відбувається в групі дітей, коли вони працюють в командах. Бо це буде зовсім інший для них досвід. І я бачу дуже велику потребу для вчительства ще такої менторської чи наставницької підтримки. І мені дуже кортить те, що вже є така спільнота вчителів-новаторів, які одна одну чи один одного підтримують. Це наразі вже з'являється, це вже можна побачити, на відкритих форумах, на групах у Фейсбуці, як вчителі та вчительки один одного підтримують. Ось це для мене є запорукою того, що 120 годин тим, кому 120 годин недостатньо, вони зможуть отримати допомогу і супровід не тільки від працівників державних установ, а ще й від колег та коліжанок, які вже практикують поруч. І це набагато більша сила, аніж просто казати, що в нас є суперпрограма, ми її вичитали, все буде суперово. Так воно не працює. Нова українська школа, вона не про те, що є якийсь учбовий план, і якщо ми його вичитали чи ми його пройшли, то здається, що це і є освіта. Нова українська школа – це про навички постійного навчання, це про створення спільноти, це про критичне мислення, це про саморозвиток, це про підтримку один одного, про командну роботу. Тому слід зазначати, що найбільш така важливе завдання перед усією системою освіти – це дійсно допомогти в цю цифрову еру, яку ми живемо, вчителям та вчителькам творити спільноти взаємодопомоги та взаємопідтримки. Тільки в такому разі можливо дійсно довести нову українську школу до успішної реалізації за 12 років. Власне, тому ми, коли проходили всі тренінги, перш за все ми створили у Фейсбуці таку групу, яка називалася «Пілотний проєкт» був. Надалі вони є всі об'єднані в певні спільноти. Крім всього іншого, це правда. Одна із компетентностей – це навчання впродовж життя. І якщо давати таку компетентність учневі, то вчитель має володіти нею сам. І тому сьогодні ми маємо і розробляємо вже певний курс такого постійної спільноти, яка буде вчителі, де будуть отримувати допомогу у нас на нашому порталі «Освіта Одещини». Крім всього іншого, пан Станіслав сказав, що менторська має бути допомога. Із тих тренерів, які були, вони постійно в районах буде щонайменше два, які будуть постійно опікуватися і надавати допомогу тим вчителям, які її будуть потребувати. І крім всього іншого, звичайно, на зв'язку будуть всі тренери, відповідальні координатори. Ми маємо дуже потужну підтримку, наприклад, фундації «Лего», бо це одна із таких напрямків роботи в новій українській школі. Вчителі всі пройшли навчання, от сьогодні якраз завершують групи роботи з «Лего». «Шість цеглинок» – це не просто хтось десь на якомусь форумі критикував, що це таке. «Шість цеглинок» – це сьогодні методика. Цією методикою всі ознайомлені вчителі, її можна використовувати як на уроках образотворчого мистецтва. От ми на арсеналі ідей міністру показувала вчитель пілотного класу з Балти, як, наприклад, можна використати 6 цеглинок на уроках мистецтва.
як показати дітям, як змішуються кольори і таке інше. Тобто, я погоджуюся, що сьогодні спільними зусиллями усіх державних установ, адміністрації школи, нашої структури Академії неперервної освіти, громадських організацій. Це сьогодні відповідальність школи, влади і громади. Громади – це батьки, громадські організації, всі, хто зацікавлені в розвитку. Не в критиці, а в спільній праці. І я думаю, вчитель завжди прийме з радістю любу допомогу, якщо вона є позитивною для нього, якщо цей вчитель правда відчуває не критику, бо їм буде дуже непросто. Правда, вчителі знають дуже багато методик старше покоління, але в них є певні стереотипи. Оці стереотипи якраз працювали психологи, допомагали їм, мотивували до цього напрямки лідерства. Вчитель – це теж лідер. І, наприклад, самооцінювання, бо самий найкращий критик для себе – це я сам. Бо ніхто інший про мене так не знає, як знаю я. Тому оцим всім технологіям ми також навчали вчителя, щоб він не залишився один на один. Давайте поговоримо, перейдемо до частини матеріального забезпечення реформи саме. Скажемо, що з державного бюджету на реформу було виділено майже 2 мільярди гривень. Зараз ви можете на екрані побачити інфографіку, тобто це забезпечення дидактичними матеріалами, забезпечення безпосередньо партами і всіма іншими засобами необхідними. Скажіть, будь ласка, а чим має взагалі клас бути забезпечений? Ось яка основна там наповненість цього? Ну, перш ми говоримо про те, що учень має бути в комфортному середовищі. Не двохмісна парта, де сусід поряд сидить, і в цей момент в нього якісь інші питання. Вимога нової української школи – це одномісні парти. Притому мобільні парти, які можна тут же швидко пересортувати у групову роботу, в індивідуальну роботу, якщо це необхідно. Ці парти мають мати дещо інший вигляд, і тому ми проводили, обласна державна адміністрація ініціатором була, і майже 1500 вчителів, керівників закладів освіти, голів районних державних адміністрацій, ми продемонстрували, що це таке новий освітній простір. Це сьогодні технологічні дидактичні матеріали, з якими працюють. Це сьогодні оформлення 7 освітніх зон, починаючи від зони математичної, закінчуючи зоною відпочинку. Наші пілотні класи всі мали вже оформлені такі класи. Скажіть, будь ласка, з 1 вересня всі перші класи матимуть повну забезпеченість, парти, всі зони чи ні? Я можу сказати, скажімо так, відповідально, не всі. Є декілька різних причин. Поясніть причини і скажіть, будь ласка, відсотково приблизно. Якщо не всі, то це про який відсоток ми можемо говорити? Ну, можемо говорити, що до 1 вересня порядка 30% закладів освіти будуть користуватися старими. Але це не можна сказати, що це парти, за якими навчалися, можливо, я або вже й ви. В багатьох закладах освіти є сучасні парти. В нових закладах освіти, в школах, в опорних закладах освіти ці парти є. Це не дуже критична, скажімо, ситуація. Я поясню, чому. Ну, по-перше, в Україні майже 450 тисяч першокласників буде. В нашій області їх буде близько 30 тисяч дітей. Ну, уявіть собі, виробників, які ніколи не виготовляли такі меблі, де їх можна стільки взяти і всі спішать це зробити. Але були навіть в нашій області долучені всі виробники, які, наприклад, є в нашій області. І вже я слідкую за Фейсбуком, у мене дуже багато друзів у Фейсбуці, керівників закладів освіти, і як кожен день з'являється нова інформація. Скажіть, будь ласка, причина лише є те, що виробники там не можуть забезпечити потужність, чи можливо на якомусь рівні якісь там бюджети, адже ми знаємо, що це фінансується не лише за рахунок держави, але частково за рахунок місцевих бюджетів. Можливо, так, десь хтось не виділяє якусь суму. Область отримала 80 мільйонів гривень на комп'ютерне обладнання, на меблі і дидактичні матеріали. Майже 30 мільйонів – це має бути, скажімо, співфінансування районних державних адміністрацій, об'єднаних громад і таке інше. По-різному віднеслися, але я хочу сказати, що три селекторні наради голови ОДА відносно того, як буде стартувати нова українська школа, ну, були дуже дієвими на голів районних державних адміністрацій і голів ОТГ. По-різному сьогодні відбувається, але ми моніторимо
директор департаменту особисто бував в закладах освіти, якраз він був на півночі області. Ми сподіваємося, що вересень ще такий, особливо для перших класів, це ви чули з уст Валентини, вчителя пані Валентини з 26-ї школи, це більше таке знайомство школи. Вони в цей час відвідують всіх, починаючи від поліції, медицини, їх вводять в курс справ, вони зараз досліджують світ, вони більше бувають на свіжому повітрі. І я думаю, що ось цей такий, ну, маленький люфт часу, він дозволить перейти до того, щоб можна пане було... Пане Станіславе, наскільки критичним є, наприклад, відсутність в класах якогось забезпечення, обладнання? Це якось може вплинути на, якщо не зрив реформи, то якось пригальмування? Мені здається, що абсолютно ні. Так, нове освітнє середовище – це дуже важливий елемент для реформи. Але не він є головним. Головним є ставлення вчителя чи вчительки до дітей. Бо я багато подорожую Україною, бачу різні школи, і сільські, і міські, і такі нафаршовані обладнанням, і дуже маленькі, в яких взагалі там, ну, три комп'ютери чи чотири комп'ютери стоять, які працюють в комп'ютерах. Не від цього залежить якість освіти. Якість освіти в першу чергу залежить від того, чи любить вчитель чи вчителька дітей, чи це їх хист, ця робота, чи можуть вони організувати таку динамічну групову роботу з дітьми, чи готові вони їх виводити на вулицю і показувати явища реального світу і розглядати їх з точки зору математики, з точки зору мови. Ну, наприклад, якщо в нас буде вересень, буде падати листя, то гарний приклад піти з дітьми десь поблизу, подивитися на листя, почитати вірші про те, що є осінь, порозглядати, як вони там виглядають на сонячному світлі, що там і всередині. І мікроскопом. Так, і мікроскопом. І потім, сидячи в тому ж парку чи десь під деревом, намалювати це дерево. Це є нова українська школа. Це не про парти. Це, скоріш, про таке суцільне сприйняття світу навколо. Це про знайомство зі світом власноруч. Бо якщо от пані Любов казала, що є проблеми з стереотипами, ну то це дуже зрозуміло. Навіть я народився в світі, коли знання то був дефіцит, коли вчитель чи вчителька це був єдиний носій знань. І так поколіннями, майже з самого початку людства це було таке саме. А зараз ми маємо інтернет, і будь-що можна знайти, будь-чому можна навчитися самостійно. То, скоріш, завдання вчителя та вчительки – навчити любити світ навколо, показати, наскільки він цікавий, так, щоб дитина на все життя пронесла бажання навчатися. Бо це і є навчання протягом життя. Я зараз пропоную послухати питання від мами дитини, яка якраз навчалась в експериментальному класі у 26-й школі. Ось у неї є таке невелике питання по бажанням. Зараз вся Україна нас буде новою українською школою. Звичайно, хотілося поставити питання, що вчитель, звичайно, виконує всі свої обов'язки, але не вистачає того помічника, того вихователя, який би дуже доречно був у новій українській школі. Як вихователь у дитячому садку, отакі ж самі посадові функції. Бо підготовка вчителя до кожного дня – це дуже велика робота. Я абсолютно згодна. Отже, так, можете озвучити, чи потрібно ще до вчителів в першому класі, ще були додаткові якісь працівники, вихователі? Я абсолютно згодна з пані Надією в одному, скажімо, випадку, в тому, що це дуже копітка робота вчителя, це дуже багато підготовчих завдань. На жаль, сьогодні не передбачають наші штати закладів освіти помічника вчителя. Ми знаємо, що ми рекомендували нашим пілотним керівникам закладів освіти. Це, перш за все, дуже системно організувати роботу того персоналу, який є в закладі освіти. Умовно, вчителю треба терміново роздрукувати, хоча в нього є, як правило, ноутбук, ксерокс, ламінатор, це називається фабрика друку, на яку, до речі, виділено 20 мільйонів гривень державою в нашу область.
І тут, звичайно, хтось із технічного персоналу, з лаборантів закладів освіти, міг би допомогти дуже швидко, бо цьому вчителю зараз треба переставити парти або підготувати мікроскопи в цей момент. Я думаю, що тут якраз і зіграла велику роль, і, до речі, допомагали дуже багато батьки, самі батьки, які разом з вчителем готували певні матеріали. Тому, ну, на жаль, як правило, я думаю, що знову пан Станіслав скаже, що, наприклад, в тій же фінській школі дуже багато є допоміжного персоналу, який готовий вчителю все це підготувати, роздрукувати, принести, розкласти. Ну, на жаль, поки що в нас немає такого. Але я думаю, що якщо правильно організувати навчальний процес, і в цьому буде зацікавлене керівництво закладу освіти, щоб допомогти вчителю, це можна абсолютно спокійно вирішувати. У нас є ще, знаєте, ще кілька питань. Ми поспілкувалися з матерями, чиї діти теж йдуть перший клас. І ось у них є такі кілька питань, наприклад, от з якими навиками та знаннями діти повинні йти з першого класу до другого класу? Тобто, як матері зрозуміти, що дитина йде правильним курсом? Ну, по-перше, ми маємо державний стандарт. Надалі ми маємо програму, державну програму. У нас їх є дві типові програми, якраз ті, які апробовувалися протягом року. І в нас ще було приліцензовано 8 програм альтернативних. Наприклад, така програма, як «Росток», «Крок за кроком», «Інтелект України», «Вальдорфська педагогіка», «Розвивальні навчання» і таке інше. Кожна програма передбачає ті знання, які має дитина на виході показати. Але це не означає, що ми контролюємо вже в першому класі. Дай швидкість нам читання, майже швидкість написання, ще чогось там придумувати. Учні в новій українській школі мають вчитися з задоволенням. І буває таке, що в першому класі, можливо, він щось ще не засвоїв. Це є допомога вчителя. Єдиний на виході в четвертому класі він має здати державну підсумкову атестацію. Ось там можна перевіряти потім певні знання, вміння, навички і, перш за все, компетентності, якими дитина перейде до базової школи. Все інше, це знову, у нас можуть діти сьогодні, згідно з законом про освіту, навчатися в сімейне, називається сімейне навчання. Батьки прийняли таке рішення, написали заяву в заклад освіти, і дитина навчається. Коли вона встигне, чи вона це засвоїть всю програму в перший рік навчання, чи вона засвоїть її до неї в другому році навчання. Головне, щоб дитина до завершення початкової школи 4-річної могла здати ось той державний мінімум, той державний стандарт, який закладений. Все. Тому мамам не треба хвилюватися, декілька разів переписувати щось в зошиті, бо діти ще будуть писати олівцем, вони мають право витерти в своєму зошиті, переписати заново. Тому в першому класі діти ще пишуть олівцями. І ще давайте перейдемо до наступної теми. Дуже важливою частиною нової української школи є саме інклюзивна освіта. І ось ми поспілкувалися з мамою, чия дитина з особливими потребами буде йти у вересні до першого класу. І прошу послухати її історію. Зовут мене Наталія. Живемо ми на Большевике, Суворовський район. У нас сім'я з 4 чоловік. Папа, мама, двоє діток. Младшому ребеночку 7 лет, он идет в первый класс. Он у нас очень интересный ребенок, особенный ребенок. А старшему 12 лет, все хорошо, он уже ходит в 7 класс, перешел. Вот. Все пока в порядке, пока не начали учиться, пока страшно начинать первый класс, потому что ребенок у нас идет по инклюзивному образованию. Это новая вот реформа, нововведение. Четко мы еще не знаем, как мы будем заниматься, но хотим постараться, попробовать, попытаться. Может быть, нам помогут в обычной школе. Малому 7 лет, году мы определили, что с ним что-то не в порядке. Генетики поставили ему диагноз, у него генетический сбой, кольцевая хромосома. В садик мы не ходили, потому что садик не хочет заниматься больными детьми. В садик надо здоровый ребенок, который одевается сам, кушает сам, может себя обойти, сходить в туалет, помыть руки, ну, все такое. Поэтому он у меня был дома,
на домашнем, получается, пребывании. В школу мы будем ходить вдвоем, особенно первое время, так как работников в помощь учителям нет. Может быть, они где-то и есть, но их ограниченное количество. Поэтому родители вынуждены присутствовать с ребенком на уроках. Знакомые, которые работают в школах, посоветовали мне добиваться. Не просто отдать ребенка в школу, ходить с ним и посещать занятия, а добиваться, чтобы к нему приходили специалисты, которые должны быть в обязательном порядке. Что если я не буду ходить и капать, так сказать, то никто особо этим заниматься не будет. Страшно, потому что наши дети нужны только нам, и мы все должны добиваться своими силами, криками, почему-то все это требовать. Ну, очень и очень как-то обидно, что таких детей все-таки ущемляют, и социум наш тоже, он не подготовлен, мне кажется, к таким детям. Угу. А что еще ты можешь рассказать? А кто такая Люда? Бабушка. Бабушка твоя? А это маленький кто? Я и Максим. Да. Максим тут маленький, смотри. Вот я играл. Играл с этой игрушкой. Вы мне ее покупали. Ты когда-то налетала на этой? На корабле. На корабле не летают, на корабле ходят. Кем ты хочешь быть, когда вырастешь? Максим у нас танцует, а ты кем хочешь быть? Не хочешь, я не знаю. Ну, не знаю. Уже в студії «Звіти наживо» ми побачили історію цього сюжету. Як би ви могли прокоментувати? Тобто, чи якщо дитина з особливими потребами так іде в загальний клас з іншими дітьми, так наскільки це, ну, це є. Мати буде боятись, не боятись? Тобто, наскільки вчитель зможе впоратися? Да, всі бояться, бо насправді ми живемо в посталітарному суспільстві, в якому була зовсім інша система. Система, в якій будь-яка дитина, яка має якісь особливості розвитку, була окремою. Вона жила в такому, навчалася, жила, виживала в окремому гетто, в спеціалізованій школі. Тобто, були звичайні школи, в яких були звичайні діти, і діти з особливостями, які навчалися у спеціальних школах. На сьогодні це практика, якої немає майже в жодній країні. Тобто є дуже невеличка кількість в європейських країнах спеціалізованих шкіл, і там, скоріш, не навчають, ну, як в звичайній школі, там навчають якимось побутовим навичкам. Тобто, якщо це не зряча дитина, то навчають, як впоратися самостійно. А на сьогодні в Україні це дійсно з новим законом про освіту будь-яка сім'я може подати заяву у свою школу про те, що дитина з особливими освітніми потребами хоче піти до першого класу чи до будь-якого іншого, і школа не має права відмовити. Єдине, що є стандарти для таких класів, ці класи не по 30 дітей, вони набагато менші. Тобто можна стверджувати, що класи, де є інклюзивні класи, вони менші. Звичайно. Наскільки там повинно бути їх дітей? Має, якщо є, а в класі має бути не більше, ніж троє дітей із особливими освітніми потребами, то дітей тут має бути не більше 20. Крім всього іншого, ми маємо в цьому класі асистента вчителя. Наприклад, в минулому році ми мали 150 асистентів вчителів загальноосвітніх. Отже, вчитель і асистент. Дві людини на такий клас. Дві людини на цей клас. В цьому році пройшло навчання додатково ще 150. Вони якраз навчалися у нас в академії. Ми маємо сьогодні 300 помічників асистентів вчителя. Чи сьогодні були якісь з боку, це абсолютно правильно, мама в травні має не пізніше, власне, так, заявити про те, що її дитина йде до такого-то класу, так? Звичайно, адміністрація цієї школи має підібрати вчителя для роботи цієї. Цей вчитель обов'язково має пройти підвищення кваліфікації, додаткове навчання. Бо його не навчали в університеті чи то в інституті певним методикам роботи. Це складна, правда, робота. Мама абсолютно права, що сьогодні не готове суспільство до сприйняття таких дітей і навіть не готові певній мірі вчителі. Але разом з тим, закон України, підписаний президентом України, про інклюзивну освіту, захищає права таких дітей.
І якщо є якась проблема у цієї мами, вона абсолютно може спокійно звертатися до органів управління освітою, що хтось їй в чомусь відмовив. По-перше, по-друге, для підтримки, наприклад, таких класів виділено в області 11 мільйонів гривень для обладнання класів з інклюзивним навчанням. Наприклад, майже 6 мільйонів гривень виділено зараз на створення ресурсних центрів з підтримки інклюзивної освіти. Я думаю, що ви пам'ятаєте, один із центрів був відкритий в Лиманському районі. В той же час був підписаний меморандум Одеською обласною державною адміністрацією і фондом Порошенка, Мариною Порошенкою, про створення підтримки інклюзивно-ресурсних центрів. Що це таке? Це там ті люди, які будуть надавати допомогу батькам і, зокрема, цим дітям. Таких в області буде 33. Зараз їх є заплановано до відкриття, тобто ще треба і, скажімо, дуже добра воля або певна відповідальність органів місцевого самоврядування. От зараз відкритий такий центр, наразі рішення сесій Татарбунарської районної адміністрації, Подільська, є прагнення до в місті Одесі буде відкритий перший, їх декілька буде в місті Одесі ресурсних таких центрів. Створений обласний ресурсний центр підтримки. Ми сьогодні, наша академія в стадії, скажімо, зміни типу, структури, буде створений і у нашій академії спеціальний ресурсний центр. До нас приєднається обласний, але для навчання вчителів ми вже замовили такі спеціальні меблі, обладнання, щоб кожен вчитель, який приїжджає на підвищення кваліфікації навчання, міг їх потримати, подивитися, використати, розробити. Таким чином, сьогодні дуже багато робиться в області для того, щоб підтримати інклюзивну освіту. Є певні проблеми, ми розуміємо. Ми співпрацюємо якраз, декілька семінарів ми проводили спільно з Impact Hub Одеса. Ми маємо своїх партнерів у громадських організаціях, і сонячні діти, і аутист, це певна проблема сьогодні є для таких діток. Я зовсім недавно, місяць трошки більше, повернулася з Чехії, де вивчала досвід університету у Брно, яким чином готують сьогодні студентів для того, щоб вони прийшли в школу. Ми можемо тут вчителів готових перевчати, чомусь навчати. Якщо цього не буде в вищих навчальних закладах, в педагогічних училищах, буде проблема. От навіть вчителі сьогодні перших класів проходили спеціальний, як на ЕТЕРі інклюзивне навчання, так був в них спеціальний курс і у нас. І ось ці ресурсні центри, які будуть створені, і та кількість асистентів-вчителів, яка вже навчалася в певній мірі, ми думаємо, що вони можуть справитися. Я не знаю, чому такі мами побоювання, значить дуже погано. Але мікрорайон школи говорить з батьками. Тут ще дуже важлива інформація. Сюжет ми записували раніше, а сьогодні ми спілкувалися з панією Наталією. Уже сьогодні в них відбулися батьківські зібрання в 30-й школі, саме туди буде йти її дитина. І ось після цього вона нам зателефонувала і сказала, що в цій школі немає ніяких асистентів, в цьому класі не буде, і що також немає, кабінет не обладнаний, і фактично батьки повинні купувати за власний кошт. Що б ви їй в такій ситуації порадили? Я думаю, що якщо про це дізнається директор департаменту міста Одеси, буде певний, скажімо, резонанс і розмова, тому що теж департамент міста Одеси робить дуже багато для того, аби сьогодні підтримати. І якраз найбільша кількість інклюзивних класів якраз є в місті Одесі. І за їхніми запитами ми в минулому році відкривали додаткові курси для асистентів вчителів. Я думаю, що за цей тиждень можна поставити запит, я можу зателефонувати Олені Валерівні, поспілкуватися, щоб вона вивчила цю ситуацію, але я не думаю, що тут можна нашкодити дитині.
Просто треба зараз прийняти рішення, ще є певний час. У дитини буде індивідуальна програма навчання, якщо це одна дитина, але вона буде, має бути максимально наближена до соціуму, до колективу, в якому вона навчається. Є різні, скажімо, освітні потреби, є різні нозології у дітей. Звичайно, від того, яку дало, скажімо, рекомендацію оцей інклюзивно-ресурсний центр, тоді підбираються методики навчання, певні технології, обладнання. Ну, наприклад, ми сьогодні не можемо взяти в школу дитину із вадами слуху або зору, бо таких спеціалістів в загальноосвітніх закладах немає. Але діти з синдромом Дауна, діти з церебральним паралічем, ДЦП, діти з затримкою мовлення, є проблематично сьогодні з аутистами. Я бачила, знаєте, вони дуже реагують на те, якщо порушуються їх ритми. В них є чітко, скажімо, запрограмовані певні види діяльності. І якщо порушити один із цих блоків, дитина починає нервувати, то, звичайно, би краще, щоб вони навчалися там, де є декілька діток, тоді для них буде, правда, обладнано приміщення, додаткові певні стенди. Ні, бо у нас вже, на жаль, скоро буде завершуватись час, а ми б ще хотіли, щоб ви прокоментували. Ми записали питання від працівників Одеської обласної профспілки, працівників освіти. У них є питання. Прошу. І коли передають наше учреждение образования с, в собственности, допустим, районного совета, передают в собственность там, сельского совета или поселкового совета, да, возникает много проблем в том плане, что почему-то людей заставляют писать заявление об увольнении по собственному желанию. Здесь мы, у нас была проблема, мы с департаментом ее в одном районе решили, и была помощь со стороны департамента, и наше разъяснение, и все. Но, вы понимаете, не всегда председатели и головы территориальных громад, скажем так, прислушиваются к нашему мнению. Когда человека заставляют писать заявление по собственному желанию, да, и потом мне неизвестно, его возьмут обратно, хотя обещают, что вы сегодня напишете заявление, а завтра, завтрашним днем мы вас примем, уже только уже вы будете в собственности громады. Да, это не предусмотрено законодательством. А здесь хотелось бы, может быть, даже не влияние департамента, а влияние областной администрации, чтобы все делалось в рамках законодательства. Студію «Звіти наживо». Отже, питання стосується більше саме децентралізації та освіти, але питання важливе. Ну, я думаю, що Любов Терентівна, заступник голови обкому профспілки працівників освіти, разом з професійними спілками, вони абсолютно можуть спокійно в рамках законодавства, бо є закон. Наприклад, у нас сьогодні відбувається тип зміна структури, але існує порядок. Коли змінюються умови праці, що треба запропонувати людині, коли, в який час вона має писати заяву. Значить, з профспілки дуже погано працювали з вчителями, навчаючи їх законодавству. І, мабуть, не дуже, скажімо, відстоювали їх права там, на місцях. Який вплив може бути обласної державної адміністрації на територіальну громаду? Ну, досить проблематичне питання, оскільки громада вибирала органи місцевого самоврядування, вони довіряють. Тому, я думаю, громада, яка вибирала, громада може і так же само точно мати свою думку відносно керівництва цієї громади. А я кажу, не знаю, як поступати, поступаю по закону. І на тому все завершиться. Я думаю, що такий якийсь діалог відбудеться між профспілками, департаментом освіти, при необхідності буде спілкування. Питання вирішиться, так? Ну, я думаю, це отже, вирішиться сьогодні питання. Ми говорили про реформу освіти в Одеській області, як вона проходить. Говорили із Любов Задорожною, ректором, виконуючий обов'язків ректора комунального закладу вищої освіти Одеська академія неперервної освіти Одеської обласної ради, а також з керівником тренінгового центру лабораторії освітніх змін Станіславом Дергаєвим. Дякую дуже, що завітали, дякую, що розповіли нам. Дякую, глядачі, що були з нами. До побачення. Успішно.